Ну що, я вам сказала про розміж, так? Коли буде 500 тисяч, хто напише першу пісню? Перша пісня написана, дівчинка, Житомирська область, Бердичів, Грищук Оля, Олічка. Значить, пісня написана мені 14.56. Я вам її закріплю до роліка свого і покажу. Так що, любі мої друзі, у нас зараз є 499.5. Так що і корочка вже розіграна, вже після просвітилку написано. Заголовок скажу. Скільки я вже тебе знаю, нестерпно все чекаю. Тебе кохана жидаю, більшого щастя не знаю. Світлана, Світлана, ти пташечка рання. Зоря на світанні, ти моє кохання. Та за таке кохання цей екран не піде. Так що, любі мої друзі, 500 тисяч буде завтра чи послезавтра, а ця ікорочка уїжджає до Олечки. Олечка, я жду. Ви коли получите ікорочку, ви от звітуйте нам, щоб не подумали, що я її нікому не відправляю. Оці полкілограма і три, і ти, обалденно вкусний молоток, уїжджає в Житомирську область. Все, лапочка, пісня написана про світильник.